Невероятні почуття. Це мій щасливий костюм. На перші змагання я його вдягнув задом наперед і зараз я в ньому. Я всі тренування провів його не так, як потрібно костюм. Він має вдягатися задом наперед. І це, мабуть, традиційно стало, бо на перших змаганнях я також був на першому місці, і не один, було перші два місця. Результат повторився, і я неймовірно радий те, що ми принесли ще одне золото, одну перемогу на цих змаганнях. Що ви могли сказати ветеранам, українським ветеранам, які, можливо, будуть дивитися? Виходьте, тренуйтеся, змагайтеся і перемагайте. Це невірні, неймовірні почуття бути в цій ветеранській спільноті, і ти відчуваєш братерство ветеранів всіх країн. Ви бачили, як ми обнімалися і раділи нашим медалям. Ветеран Сполучених Штатів Америки сказав: «Дякуємо, що ви зайняли перше місце, тому що ви подарували мені шанс стати, завоювати бронзу».